Наоборот, що далі? Продаж, про продаж, про продаж Писання. Про продаж через... Вибачте, ви задали запитання, послухайте, будь ласка. Мова йде про продаж через аукціон, а не про списання. Всі три транспортні засоби продати через аукціон. Прочитайте другий пункт. Кошти, одержані від продажу транспортних засобів, спрямувати на покращення матеріально-технічної бази автопідприємства обласної ради. Ви дуже добре знаєте, Іван Михайлович, що обслуговування цих трьох автомобілів і сьогодні обходяться дорожче, ніж вирішити питання там придбання нового, тому що всі вони, ви бачите їх випуску, знаєте, скільки вони беруть палива, знаєте, скільки коштів треба витрачати на постійний ремонт даних автомобілів, тому що рік їх випуску вже давно. Тому краще поставити питання таким чином, для того, щоб зекономити кошти автопідприємства обласної ради. Дякую. Шановні колеги, чи є бажання взяти участь в обговоренні?